Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас 8 березня. Вирішив я трошки пошаманити в казані. Зараз розпорюю поставу казана. Зараз почнемо процес приготування. Щось з цього вийде. Снімлю, покажу, поділюся з вами. Так, зараз прогріваємо казана. І будемо поступово помаленьку включатися. Так, закинули цибулиночку, наляли олії. Не знаю, 400 мл я вляв. І ще це файне діло обжарюємо. Так, цибулю ми вже обжарили. О, такий. Вона вигляд має. Це діло все викидаємо поки що. І тепер закидаємо далі нормальну цибулю. Тепер обжаримо це все. До золотистого, це все діло. Так, цибуля у нас поміняла колір. Закидаємо далі м'ясце. У мене це бараніна. Тепер цибулю з м'ясом також трошки обжаримо. Так, далі включуся. Так, додаємо тепер моркву, порізану соломкою. І буквально 2-3 минути його все. Все його обжарюємо. Так, це все хай готується, я пішов за спеціями і пішов за водичкою. Надіюся, видно того, що знімаю з голови. Так. Ще раз я його все кило. Перемішуємо. Дим, бляха, муха в очі заходить. Так. І тепер будемо додавати спеції. Так, почнемо куркуму. Я її відкрию. Це десь буде почти столова ложка. О, десь отак от. Так. Далі барбарис. Я думаю, так буде достатньо. Тепер сіль. Ну, в процесі діла, це ще діло досолимо. Я думаю, поки що зо 2 столових ложечки, вона й трошки більше. Отак десь. Так. Кмін. Хто любить, хто не любить. Тож десь. Розікрам його. Файно, щоб дав запах. І два гострих перчика. У мене сухенький. Ну, я думаю, що піде любий.
тоже це діло сюди. Тепер це все ще раз перемішуємо. І тепер заливаємо це все теплою водичкою. Теплою, кип'яченою водичкою. Заливаємо так, щоб покрити повністю наші інгредієнти. Ну, я думаю, десь так буде достатньо. Так, все, перемішуємо. В принципі, можна попробувати на сіль. Якщо солі мало, можна досипати. Бляха, муха впала, мать його, нам води вже не треба. Ай, блін, не стоїть, століка немає. Ладно. Воно має бути трошки пересолене, того що рис ми солити не будемо. Так що зірвак має бути трохи пересолений. Я думаю, можна чуть-чуть ще додати солі. Небагато. Десь отак от. Так, все. Це діло є. Доводимо це все діло зараз до кипіння. Накриваємо кришечкою. І на маленькому вогні годинка, щоб м'ясо гарно проварилося. Маленький вогонь ми зробимо отак от. За рахунок того, що прикриємо повністю наше піддувайло. І на маленькому вогонечку, хай воно собі кипить з годинку. Будемо слідкувати. Так, ну що ж, поки що все. Далі включуся, покажу далі процес. Так, пройшло півтора годинки. Трошки менше. Це ми все діло перемішали. Зараз ще раз попробую на вкус. Якраз нормально. Легенько підсолене. Так, зараз трошки дамо більше вогню. Рис промитий, замочений. Засипаємо сюди його. І розрівнюємо по всій площині. Так. Якось так. Зараз трошки ще водички принесу і додам огоньку. Так. Доливаємо тепленької водички. Чуть більше уровня рису. Ось так. Я думаю, що буде достатньо. І чесничок сюди.
І тепер додаємо жару, так щоб вода почала випаровуватися нормально. Так, все. Хай булькотить. Коли дійде до процесу, я включуся. Так, починаємо випарочку води. Поставив всередині кришечку, поставив бумажні салфеточки. І зараз накриваю основною кришкою. І час від часу будемо міняти бумажну серветку. Огонь, я що знаю. Такий середній, можна сказати. Не сильний. Прикриємо, щоб сильно не кипіло. Так. Зараз будемо запаровувати вологу. Що ж, процес хай йде, мені ще трошки де вечеріє, по хазяйстві походити. Так, ладно. Десь буду міняти серветку, включуся, покажу, що з цього виходить. Так, пройшло десь 25 хвилин. Я зняв вже кришку. Отакий вигляд має наш рис. Зараз візьмемо. Трошки почав по краях пригорати. Я думаю. Фу, бляха, муха, очі. Прою трошки повідбираємо його. Я не так пригорав. Десь рис, кажу, плов, блін, рис, чуєте. Його ще на кубку. Зараз ним трошки горошку заніс. Спробуємо, чи готовий. Якщо готовий, можна буде перемішувати і знімати. Та ви що? Рис повністю готовий. Лялька. Не знаю. Просто ляля. Все, можна знімати. Да, рис. Використовував басматі. Отакий от вигляд має плов. Буду накидати на мисочку, ще знімлю, покажу. Кому да, сьогодні у нас 8 березня, вітаю всіх жінок зі святом. Бажаю вам мирного неба, здоров'я і благополуччя в сімейному житті. Так, зараз ще буквально 2-3 минутки, я трошки ще влага випарується, я зараз його перемішаю і цей. І поки що відставлю в сторону того, що, ну, того, що зараз його ще вживати не будемо. Будемо вживати його трошки пізніше. Перед до мене куми, сядемо з кумами, вип'ємо по 10 грам і будемо куштувати плов. Так. Потім ще буду, кажу, накидати на мисочку, знімлю, покажу. Поки що все, потім включуся. Ось такий от вигляд має плов. Так, кому сподобалося дане відео, даний рецепт, ставимо лайк, підписуємось на канал. А я буду продовжувати знімати щось в цьому дусі. Дякую за увагу. На все добре.